18 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Не долетів до цілі. Вранці близько 11-ї години на Дніпропетровщині оборонці неба знищили ворожий безпілотник, повідомляють у повітряному командуванні «Схід». А вночі наші захисники збили над областю ще 2 ракети та 5 шахедів. Та росіяни не припиняли атакувати і Нікопольщину. Внаслідок ворожого обстрілу у райцентрі постраждали 2 чоловіків. Їм 51 та 60 років. Вони у стані середньої тяжкості, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За їхніми даними, окупанти вгатили ще по Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджена двоповерхівка, 13 будинків, а ще сонячні панелі, авто. Також зайнявся магазин. Вогонь загасили рятувальники. Наші вдома. 8 жителів Дніпропетровщини повернулися з російського полону. Це військовослужбовці із Новомосковського, Павлоградського, Дніпровського та Криворізького районів, інформують в обласній військовій адміністрації. Загалом під час обміну в Україну повернулися 95 захисників Збройних сил, Нацгвардії та прикордонної служби. Обкрадали військових після смерті. У Дніпрі пройшло засідання апеляційного суду стосовно аферистів, які цупили телефони та особисті речі загиблих захисників. Підсудні намагалися оскаржити арешт. Що казали у своє виправдання, якого рішення від служителів Феміди очікували родичі полеглих воїнів і чи не відпустили зловмисників на волю? Відповіді знає Аймін Арнаут. Кадри з Дніпра. На них затримання зловмисників, які обкрадали полеглих військових. Цупили телефони, змінювали паролі та заходили в онлайн-банки. Переводили собі гроші або брали кредити на загиблих захисників. Загалом ошукали щонайменше 20 родин героїв. На майже 1,5 мільйона гривень працювали 5 людей, кажуть правоохоронці. 2 ділків нині у цій залі. Тепер у суді оскаржують рішення про свій арешт. Захисник одного зі зловмисників просить служителів Феміди зменшити заставу. Свою провину визнаємо, готові сприяти ходу досудового розслідування, переховуватись від органів досудового розслідування. Ми намірів підозрюваних немає. Має стійкі соціальні зв'язки, тому прошу апеляційну скаргу задовільнити. Сам же підсудний заявляє, деталей афери не знав. Навпаки, хотів допомогти. Вже ко мені обратилися з такою просьбою, може допоможе такі, як це може зробити. Я старався допомогти людям, а оказалося, що став винуват. Я признаю свою вину, тому що потрібно було ізначально уточняти, що откуди це, що це. Прокуратура ж наголошує, зменшувати заставу ризиковано. Ми вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, має судимість. Далі розглядають скаргу і другого підсудного. Його захисник просить для свого підопічного домашній нічний арешт чи зменшення застави до мінімальної. Немає жодного допиту, протоколу допиту свідків чи потерпілих, де згадується мій підзахисний. Тобто жодна особа не вказана на Кургушова як особа, яка причетна до даного кримінального правопорушення. Сам же підсудний небагатослівний. Можливо, щось хочете доповнити, додати від себе? Тим часом у родичів загиблих героїв до зловмисників чимало запитань. Я хотіла б у них спросити, є у них щось святе в цій житті? Мама, папа, діти. Світлана – двоюрідна сестра загиблого воїна Олександра. Про викрадення грошей, каже, дізналася нещодавно. До цього нічого не підозрювала. Я їхала на похорони 13 марта, 14-го його привозили з Дніпра хоронити. І 13 марта у мене активувався його телефон. Я була, звісно, в шоковому стані. Я взагалі навіть не могла зрозуміти, що відбувається. Єдине, чого бажає жінка – справедливе покарання для зловмисників. У мене в голові не вкладається. Як таке може бути, що чоловік погиб, він віддав саме дорогое, що в житті є, свою життя. І люди, які так поступають,
Це дуже низька подла. Засідання триває понад годину. І суд виносить рішення. Обидва підсудних мають перебувати під вартою до вересня. Або ж можуть внести заставу у понад 2 мільйони гривень. Айміна Арнаут, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Планував сховати закладки із психотропами, та не вийшло. У Дніпрі на вулиці Богдана Хмельницького затримали 31-річного наркозбувача. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Під час обшуку у раніше судимого зловмисника вилучили 20 згортків і телефон. Там були знімки закладок. Звідти правоохоронці забрали ще 30 пакетиків із забороненим. Порушнику загрожує до 10 років в'язниці із конфіскацією майна. Обікрав будинок військовослужбовця. У селі Верхівцеве затримали 35-річного зловмисника, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, чоловік знав, що потерпілого довгий час немає вдома, та скористався цим, пошкодив двері та виніс з оселі речі. Скоєне помітили сусідка та повідомила військовому. Той звернувся до правоохоронців. У Слобожанському після реконструкції відкрили сучасну амбулаторію, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кажуть, у закладі утеплили зовнішні стіни, оновили кабінети для прийому пацієнтів, встановили сучасне обладнання та меблі, а ще облаштували укриття. Основні роботи виконали коштом уряду Німеччини. Дуже задоволена цим подією, що нарешті це відбулося. В нас буде нова амбулаторія. Наші мешканці будуть в сучасних умовах отримувати найкращі послуги, ну, тому що наша громада завжди була попереду. І не дивлячись на цей військовий стан, да, коли це дуже складно, відкриття такої амбулаторії – це знакова подія. В оновленій амбулаторії буде працювати 10 лікарів та 18 осіб медичного персоналу. Також передбачена робота вузьких спеціалістів в двох кабінетах, а саме це лікар ультразвукової діагностики та за потребою може бути отоларинголог, невролог або хірург. Загальна кількість населення, яке обслуговується лікарями на даному селищі – 15 тисяч. Отримали відзнаки за професійну роботу. У Дніпрі нагородили рятувальників, поліцейських, комунальників і лікарів, які ліквідовують наслідки обстрілів РФ. Про це інформують у мерії. Під час церемонії показали й нову техніку – ескаватор Комацу. Він має 24-метрову стрілу і гідравлічні ножиці. Вони допоможуть швидше та ефективніше працювати на місцях атак. Лепше було б, щоб взагалі в нашій державі був спокій. А нагороди – це таке. Останні прильоти, вже це відпрацьовано. Спочатку роботає ДСНС, потім вже підключаються комунальники. Прибирання вулиць, те сміття, яке ми достаємо з завалів, знутрі будинку. Сучасна танцювальна станція та зона для ремонту скейтів. У Дніпрі на лівому березі відкриється локація для молоді, повідомляють у мерії. І додають, тематика – вулична культура та усі її прояви. Раніше у цьому приміщенні була стара тренажерна зала. Та через війну вона вже давно не працювала. Нині ж будівлю оновлять. Емоції неймовірні, якщо чесно, тому що мені сюди йти від будинку буквально хвилин 5. По-перше, це дуже зручно, по-друге, я розумію, що ну, я тут живу, от скільки мені років, стільки я тут і живу. Для молоді як такого місця немає. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.